Інтригу на змаганнях створили 10-річні шпажистки Анастасія Маковей і Олександра Демидова. У фіналі дівчата почергово наносили уколи. Вирішальний належав Анастасії. Спочатку вона в мене виграла, але потім я все роздумала і придумала, як виграти в неї. І стрибала, і перехвати робила, і захвати, і випрямляла руку. Олександра Демидова впевнена, програла через хвилювання. Каже, результат на змаганнях завжди непередбачуваний. Налаштовую, що я виграю, а деколи буває так все по-різному. Деколи я фехтую гарно, а потім чогось так робиться, що я програю. У хлопців з чемпіоном визначилися одразу. 8-річний Василь Гавадзин від початку бою переважав за кількістю уколів. Владу треба трохи підтягувати нас, бо він ще не дуже може все-таки фехтувати. Ну, Мирон вже теж йому треба трохи підтягнутися, і все буде нормально. Для половини спортсменів ці змагання були першими. Одна з дебютанток, 7-річна Емілія Кінчик, фехтуванням займається рік. Перед турніром хвилювалася та змогла побороти страх і виграла бронзу. Мені вдалося побороти свій страх. Мені більш тяжко на тренуваннях, а не на змаганнях. На тренуваннях тебе тяжче вчитись, чим вже навченою битись. Змагання в Хмельницькому для їх учасників були відбірковими на всеукраїнський турнір з фехтування на призи олімпійської чемпіонки Яни Шемякіної. Він запланований на січень наступного року. На першому самому турнірі у нас було, значить, 2 призерів. Оце Настінька, наша Маковей, зайняла 3-е місце. Демидова зайняла 5-е місце. На другому Настінька Маковей була вже 5-та. Ну, ми маємо надію, що в січні місяці Маковей і Демидова, і наш Гавадзін Васі виступлять добре. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.